На початку липня до Ізмаїльського прикордонного загону після проходження спеціалізованої підготовки у кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, прибуло два інспектора-кінолога зі службовими собаками. Я закінчив другу школу у місті Ізмаїл, потім вирішив піти на професію повара в професійний технічний ліцей. Після закінчення професійного ліцею я звернувся у Ізмаїльський прикордонний загін і мені порадили професію кінолога. Мені це сподобалось, так як я люблю собак. Протягом півроку військовослужбовці набували знань з кінології, а їх підопічні навчались брати слід та йти по ньому, доки не буде виявлено порушника кордону. Здобував професію кінолога в кінологічному навчальному центрі, що на Львівщині, селище Великі Мости. Проходив службу півроку зі своїм напарником. Були як практичні, так і теоретичні заняття. Більш сподобався предмет «Слідова робота», так як він допомагає по пошуку порушника державного кордону. Службові собаки, які проходили навчання разом зі своїми господарями, освоювали курс пошуку порушника державного кордону. Кінологічний навчальний центр на Львівщині є єдиним ліцензованим закладом в Україні, який по закінченню навчання видає свідоцтво з підготовки кінологів державного зразку. В центрі створені належні умови. Ми проживали в гуртожитку, собаки відповідно в вольєрах. Харчування було добре. В цілому я задоволений проходженням цього курсу. Після проходження курсу прикордонники та їх напарники, німецькі вівчарки, служитимуть у підрозділах охорони державного кордону Ізмаїльського загону. Зауважимо, що усі кінологи тільки нещодавно вступили до лав Державної прикордонної служби України. В минулому році в нас закінчило навчання в кінологічному навчальному центрі 30 військовослужбовців зі службовими собаками різних порід. В більшості випадків це бельгійські овчарки Малінуа, також німецькі овчарки. Є поодинокі випадки джек-рассел та яхтер'єр та один лабрадор. Але переважаюча більшість взагалі службових собак із Ізмаїльського прикордонного загону – це малінуа, бельгійські овчарки. В зв'язку з їхніми підвищеними робочими якостями та взагалі це якби тренд Європи вже на даний момент. Здобути професію кінолога можна, звернувшись до Ізмаїльського прикордонного загону. Після проходження курсу навчання разом зі своїм улюбленцем ви можете стати офіцером-кінологом. Бувають випадки, коли приходять люди, які бачать взагалі себе кінологами, та вони приходять зі своїми собаками. Відповідно, я оглядаю цих собак, якщо вони підходять нашим критеріям, оскільки в нас для того, щоб до служби залучити собаку, вона повинна відповідати відповідним критеріям. Тобто є, наприклад, 4 типи темпераменту, один з них не підходить для нашої служби, це меланхолічний тип темпераменту. Тобто, якщо я бачу, що службова собака або холеричного, або сангвінічного типу, тобто вона ігрива, і я бачу, що вона може пройти навчання, то я, відповідно, можу взяти людину з його домашньою твариною. Але ця тварина має бути не більше, ніж 3 роки віком. Якщо збігаються усі критерії, то господар зі своєю собакою відправляються на навчання до кінологічного центру. В навчальному центрі навчання відбувається раз в півроку, тобто всього два рази на рік. От в минулому році в нас в першому випадку 13 військовослужбовців закінчили навчання літом, та 17 військовослужбовців закінчили навчання зимою. Тобто у нас за один рік, за минулий рік, плюс 30 військовослужбовців-кінологів поповнили ряди нашого Ізмаїльського прикордонного загону. Наразі проходить вступна кампанія, після проходження якої абітурієнти можуть стати курсантами Національної академії та здобувати рівень підготовки за кінологічним напрямком. В зв'язку з карантинними заходами, в зв'язку з COVID-19, з коронавірусом, в цьому році в нас трошки є обмеження по навчанню. В цьому році в нас закінчили навчання тільки 2 інспектора-кінолога. Але я думаю, що по закінченню карантинних заходів ми відновимо навчання і вже набагато більше людей поїде навчатися, оскільки бажаючих дуже багато. І, в принципі, ще посади на даний момент поки що в нас є. Тобто, якщо хтось бажає проходити навчання за фахом кінології, ласкаво просимо в Ізмаїльському прикордонному загоні на співбесіду. Військовослужбовців за контрактом сержантського та прапорського складу навчають у кінологічному навчальному центрі. Для того, щоб стати офіцером кінологом, треба закінчити Національну академію прикордонної служби України на кафедрі кінології.
Тобто я навчався, особисто я навчався 4 роки та постійно підвищую свій рівень знань з кінологічних дисциплін. Я постійно намагаюся впроваджувати нові методики в дресируванні, оскільки ми розвиваємося, направляємось вперед. Контрабандисти впроваджують дуже-дуже багато різних новітніх розробок для того, щоб ввести в оману інспекторів-кінологів. Але, знаєте, якщо можна ввести в оману людину, то службову собаку в оману не введеш. В неї дуже добрий нюх, в 40 тисяч разів краще, ніж в людини. І собака завжди знайде те, що вона шукає. Отже, Ізмаїльський прикордонний загін запрошує до навчання та здобуття вищої освіти за напрямком кінології. Ксенія Переверзєва, Дмитро Карачабан для програми новин.